Перший дзвоник лише для перших і 11 класів. У Дніпрі навчальний рік розпочався за розкладом. Сьогодні усі школи міста відчинили свої двері для учнів. Проте замість офіційної лінійки дітей розділили на групи і відвели на перший урок. Наша Аліна Моренко знімала у 21-й школі Дніпра. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Аліно, вітаю. Розкажи нам, як же навчатимуться у 2020-му? Вітаю, Женю. На цей день 6 місяців чекали учні, вчителі і особливо батьки. Перший дзвоник у Дніпрі пролунав о 9:00 ранку. Діти йшли до школи у гарному настрої, із квітами, у формі і тепер вже з масками. Через карантин традиційної лінійки не було. Діти йшли групами, їх розділили на молодшу, середню та старші школи. І кожна влаштувала свій окремий перший дзвінок. Давайте подивимося, як це було. Для першачків 21-ї школи випускники влаштували екскурсію та ігровий квест. Відтак усі розійшлися на уроки, хто на подвір'я, а хто у приміщення. Наша область знаходиться у зеленій зоні, тому учні у приміщенні можуть бути без маски. А школярі перших-четвертих класів взагалі можуть її не одягати. І батьки, і діти зараз дуже щасливі, що навчання таки розпочалося. Переживали, что первоклассники не поймут вообще, что такое школа, что они сюда не зайдут и не увидят, что такое первый урок, звонок и так далее. Но, слава богу, все сложилось чудесно. Я видела своих одноклассников. Хочу на урок уже пойти. Якщо у класі дитина поскаржиться на погане самопочуття, вчителі діятимуть за такою інструкцією. Ми зразу ж віддаємо її медичній сестрі, яка відводить її в ізольоване приміщення, створене спеціально для цього, міряє її температуру і викликає батьків та надає спеціальне повідомлення 058 для того, що є підозра на ковід. У перший навчальний день уроки були скорочені, вони вже закінчилися і діти розійшлися по домівках. А про карантин у школах ми розкажемо детальніше у наступних випусках новин. Женю, тобі слово.